12 видів борщів презентували сьогодні 120 учасників на фестивалі, який пройшов в селі Городище Коробського району. Місцеві кухарки в 100-літровому казані приготували борщ для всіх бажаючих. До нього випікли 100 пампушок з часником. Найсмачнішим журі визнало борщ кухарок села Лукнів Коробського району. Пані молодіці до нас. 10 хвилин залишилося до відкриття фестивалю «Варись-варись борщику», який проходить на Коробщині в селі Городище. Сюди з'їжджаються 12 колективів, учасників, які варитимуть і презентуватимуть свої борщі. Віра Капуста з Городища не бере участі у конкурсі. Її завдання – зварити 100 літрів борщу для всіх присутніх на фестивалі. 10 кілограм буряка, 10 кілограм м'яса, свинини, ребрина. Ну що ще буде, картопелька теж так, кілограм 15 буде капусти, картопельки кілограм до 10. Поруч з Вірою в сусідньому наметі хазяйнує Людмила Шостак. Пече 100 пампушок до борщу. Наші пампушочки, які вже печуться, піднімаються гарні, з часничком. Базилік, так пахне. Двоє городищенських чоловіків варять борщ для тещі. Назвали його поминальний. Свинина і курятина, два борщі. Там, де тещі, так там курячі, а так свинина. Душі і доброти. А м'ясо хватить на всіх. І злабу на тещі. Варити борщ Володимирові допомагає Богдан Кулешов. У мене мама кухар. Він як взяв за сало, я бачу, що діло буде. Борщ чоловічої команди першим куштує 5-річний Сашко. Він без борщу у нас не живе. Сашок, наєдуй, покажи. Добрений? Добрий такий, правда? Фестиваль борщу супроводжується українськими піснями про цю страву. Ще шанують борщ, їдять, чоловік повинен з'їсти борщ кожен день. Тепер, чому це російська трава, це українська? Тому що українці люблять сало, а борщу – сало і реберця. Цього росіяни не їдять, а тільки їмо ми, українці. Ось тому я вважаю, що це істинно український господар всіх страв. 12 команд презентують свої борщі журі. Нічого в житті не міняється. Чоловіки пробують спочатку борщ, жінки записують. Пахне? Да. Запах борщу. Я борщ завжди ціню по тому. Мене була покійна бабка, яка дуже варила борщ гарний. Їй був рецепт. Якщо я і ціню, я ціню такий борщ, його вкусові якості, такі, які я колись бачив в дитинстві. Після дегустації члени журі переходять до оголошення результатів. Місце за найсмачніший борщ. Борщ. І презентацію сьогодні отримує Лукнівський будинок культури. Наталія Скляренко, Євген Козунець. Новини на UA Чернігів.